ця війна не просто на захоплення всієї України, а на знищення і на геноцид української нації. Росіяни на офіційному рівні, на державному рівні, в тому числі і словами їх президента, їх міністрів, їх пропагандистів, вони заперечують існування українців, української мови і взагалі України. Вони будуть знищувати українську свідомість, українську мову, українську культуру. Будуть робити просто якихось малоросів. Єдина можливість нам вціліти як країні, як нації, це те, щоб Росія припинила своє існування як єдина держава. Нехай на руїнах Росії постане купа національних незалежних держав, щоб вони були вільні, щоб вони були не такі агресивні, щоб вони будували власний добробут і власне життя і більше ніколи не мали такої єдиної військової потуги, щоб напасти на нас.